Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Свічка до свята – це прикраса і спокій, насолода і душевний комфорт. Отож, сьогодні спробуємо виготовити свічку власноруч. І до нашої студії ми запросили майстриню, це Тетяна Чакалова. Вона вже багато свічок виготовила. Таня, дуже раді вас бачити в нашій студії. Доброго дня. І сьогодні покаже нам ще декілька варіантів, як же прикрасити свято і зробити так, аби вона горіла і надихала нас, давала тепло, розраду і взагалі об'єднувала нас за сімейним святом, за сімейним столом. Сьогодні ми зможемо зробити це прямо в студії, прямо в ефірі, тому беріть ті матеріали, які у вас є, можливо, теж ви підготувалися, якщо ні, то ще є час і ви зможете зробити це разом з нами. Так, всім доброго дня. Майстриня я не так давно. Десь півроку я вже виготовляю свічки, просто захотілося. Це, знаєте, від чистого серця захотілося вдома. Завжди горять свічки, церковні, там інші якісь купляю. Але ось захотілося самою вкладати в цю свічку те, що я хочу. Хочу затишку, любові, добра. І все це, коли виготовляю свічки, я можу проговорювати. І таким чином наповнюю свій дім тим, чого бажаю собі, і коли виготовляю для інших людей, також наповнюю ці свічки тим, що в мене є, да, всередині. Коли жінка творе, вона щаслива, тому можна ділитися цим щастям з іншими. Так, і насправді для того, щоб виготовляти свічки, треба мати матеріали, треба заготовити так усе, що потрібно нам. Ми вже зараз маємо тут усе, бо Таня, ви принесли усе, що потрібно, і навіть ще для тих свічок, які, можливо, хтось захоче зробити в себе вдома, це теж є. Є декілька правил, які потрібно знати і розуміти, як же правильно виготовляються свічки. Так, тож, треба мати нитки, треба мати віск, так, ножиці. Наприклад, якщо говорити про свічечки, які ось це формові, да, в нас тут і лежать, то ви зможете їх тільки виготовити завдяки формі, які ви там купляєте, шукаєте постачальників, які цим займаються. Наприклад, я принесла дві форми, щоб показати. На прикладі, ось цей виробник мені дуже подобається, і всі форми, вони звідти. Дуже щільна така резина, і вона, коли ви виготовляєте свічку, заливаєте гарячий воск, вона тримає форму свічкою, нічого не трапляється. Звичайно, нам треба ще допомогти надіти резиночку, наприклад, щоб да, ну, щоб більше трималося. Да, щоб більше тримало, тому що в нас же ж є один краєчок, який ми потім розкриваємо, коли виймаємо цю свічку. Ну, віск не виливається через цей краєчок. Віск не виливається, ні. Просто треба закріпити, щоб всі сторони були рівні. Також є ось такі форми, да, наче колір однаковий, але товщина стінки різна. Так, свічки теж з цією формою гарно. Ну, вийдуть вони, так, але вона буде, може деформуватися. Вона може деформуватися, і тут, подивіться, який діаметр форми, тут треба декілька гнітів, ну, гніт, там, декілька разів його продівати, для того, щоб повністю вся свічка згоріла. Так. І, наприклад, ось, стосовно такої круглої форми, в мене є ось сонце і місяць. Дивіться, ой, як тут гарно з одним гнітом, а тут з двома, для того, щоб згоріло повністю. Так, ви знаєте, вони так чудово виглядають. Справді, оцей місяць і сонце, бачите, яка свічка. І він стоїть. Він, до речі, так вертикально, якщо так, поставити, це стоїть, дуже гарний декор. Стоїть, так. Так, так. Сонце з місяцем. Ось так, це справді ось така свічка теж може бути, коли вона горить, уявляєте, наскільки це гарно буде виглядати. І він трошки буде підсвічувати саму свічку, і свічка також вона буде дуже гарно горить. Всі, хто дівчата там, кому дарувала, кому хто купляв мене, то просто в захваті, прям дуже кажуть, гарно, що якась так магія. Ми зараз іще покажемо ті різні. Я, з вашого дозволу, візьму ось цю всю таку гарну коробочку, яка тут є, і покажу вам, скільки може бути всього, які різновиди різних свічок. Ось подивіться, ось тут є такий бюст, так, дуже гарна, з крилами, такий янгол з крилами. Ось він, бачите, ось такий фіолетовий, ось такий, подивіться. Ну, ось такий дуже гарний. Ось так він виглядає, бачите?
Це теж гарно буде, коли запалити цю свічку. Ще ж тим більше можна ароматизувати. Є дуже багато різних отаких, бачите, пташечки. Це до святкових, мабуть, столів. Це взагалі буде просто дуже знаєте, гарно. Пташка, її по-різному називають. Пташка миру, пташка свободи, да, там, вільна пташка. Хто як хоче, хто... Ось така гілочка, подивіться, з гарними такими тюльпанами. Так. Ось так, і ще буде горіти. Коли буде горіти, це взагалі буде просто дуже яскраво і дуже гарно. А ще класно, коли такі дуже яскраві і такі якісь ручної роботи, якісь вироби, вони мають якусь іншу магію. І дехто палить ці свічки, а дехто просто для інтер'єру тримає. Так, вони настільки гарні, що шкода їх запалити. От ви знаєте, насправді свічка, вона має свій термін придатності? Чи вона може бути коли завгодно використана? Ні, вона може бути використана тоді, коли ви відчуваєте, що вам треба запалити. Для мене, а пахне? Це так, просто неймовірно. Вона, кожна як свічка має різний аромат, тому якщо ви хочете, ви можете... Просто неймовірно пахне все. Справді, отак тримаєш цю коробку. У нас взагалі-то дуже багато різних запахів зараз, бо є гілочки, є спеціальні ароматизатори, які додаються. От у нас сьогодні буде ось саме той майстер-клас з виготовлення свічки з лавандою, так? Так, да, я хочу вам ще сказати, наприклад, якщо ви робите формові свічки, ви можете робити з пальмового воску, ви можете робити з соєвого воску, можна ще використовувати бджолиний воск, але я не використовувала. Для бджолиного воску я обрала ось такі листочки, це бджолиний віск, і їх класно використовувати для майстер-класів. Тому бджолиний віск форми я не наливаю, я використовую соєвий і пальмовий, а на майстер-класи я беру саме бджолиний віск, він дуже пахне. Пахне, я просто неймовірно. Да. Ну, ви знаєте, окрім того, що вони гарні, ці листочки самі, хто бджільництвом займається, той знає, що ось такі листи є. І окрім того, іще і дуже гарні вони зараз. Вони пофарбовані. Да. І люди їх фарбують. І ми маємо зараз таку гарну основу для майстер-класу. Да. Ми маємо такі листочки. Так? У нас є ще ниточки. Ось, що я хотіла запитати, Тетяно, знаєте, завжди хочеться, щоб свічка довго горіла. І чим довше вона горить, тим краще. Так, дивіться, використовують гніт різної довжини. Це тут в мене прикраси. І, наприклад, це гніт, який просто ось тільки купила, він просто м'якенький, а цей гніт, він твердий. Все за чого? Тому що я його перед використанням обов'язково розтоплюю воск. Воск викладаю прям ось такий жгутик. І потім достаю для того, щоб він був товстіший. І так більш пропитаний він. Да? І коли горить свічка, вона горить довше, тому що тут вже є віск. Не просто ниточка горить, а то віск горить всередині. Тому... Ну, про це треба просто пам'ятати і одразу готувати вже свічку до того, щоб вона довше горіла. Ось така от довжина. Ну, от зараз ми спробуємо зробити. Таню, ну, ви вже мені розказали трошки, як це робиться. Трошки розказала. Давайте так. Я буду казати, а ви робите. Добре. Гніт. Добре. Ви складете посередині, щоб було і з однієї сторони. Ні, я маю на увазі тут. Знизу, але посередині щоб самої і тут, основи. І тут залишилася ниточка. Так, зрозуміло. Тепер нам треба з вами добре прикріпити гніт. Да. Прям ось так. Так. Маленькою, тоненькою такою, так? Так, так. Частинкою. Дуже, так, прикріпляємо. Чому люблю цей саме ці листи вощини для майстер-класу? Тому що вони гріються
Від пальців, рука, від дотику. Руками, від дотику наших рук. Так, наша температура тіла завжди тепла. Ой, це дуже приємне заняття, я вам скажу одразу. Як тільки я почала зараз затискати, я вже відчуваю цей запах чудовий, неймовірний, так, медовий. Так, але для того, щоб коли свічка буде горіти і ви відчували саме лавандовий аромат, ми можемо використати ось такі... краплі лаванди. Краплі лаванди, угу. Да. А що з ними треба робити? Просто декілька крапельок можете капнути, так? Капнути, да, на листочок. Ага. І ми можемо ще, ось є в мене зернята лаванди, я сама їх вирощувала, в мене частний будиночок. Ви можете посипати. Угу. Просто цими... О, як пахне! І тепер ще лавандочкою. Просто так, посипати, так? Просто посипте. Угу. Коли колір вощини світлий, то їх може бути видно. А коли він трошки темний, то не видно в самій свічці, що є лаванда. Угу. О, ще й лаванда буде всередині. Так. Уявляєте, справжня лавандова свічка. Так? Досить? Так, да, достатньо. Досить. Достатньо. Ага. Є. Тепер, угу, завдяки теплом рук, ви починаєте повільно, повільно закручувати. Так. А треба тоненько закручувати? Тоненько. Головне, тоненько, щоб воно було плотніше один до одного. Ось як. Угу. Так. Спочатку ви пальчиками, а зараз ще один кружочок пальчиками, а потім ви вже будете... Просто закручувати, да, так? Да, ну, да. Зараз ще треба зробити, щоб трималося. Я думаю, мені треба зробити три, мабуть, таких кола, тому що, бачите, видно, що ниточка тут... Ні, ви тако тепер вже можете тепер обережно, можна, обережненько, ага, закручувати. Ви з своєї сторони тако. Добре-добре, так? Так, так, дивіться, як гарно... виходить вас. Клас. Ось так робляться свічки, так, я ніколи б не подумала. Да. Поки ви крутите, я хочу показати глядачам, що ось в мене є декілька варіантів воску, які я використовую. Є соєвий віск і пальмовий віск. Він по ціновій категорії різний, і в свічках він теж різний. Наприклад, якщо ми подивимось на свічку ось цю білу, то це в нас з соєвого воску. І коли він буде горіти, ми можемо цим воском навіть помастити руки. А, да, ось як. Да, угу. Це так. Бачите, і нібито свічка горить, так? І вона так, ще може так мати такий терапевтичний, да, ефект, да, так? Да. І ще можна зробити навіть, я знаю, за допомогою декількох свічок, можна робити масажі навіть. Да. Ось це, так. Це з такого соєвого воску і використовуються ці свічки. Та, ну дивіться, що, як Віля гарно зробила. Свічка є. Так, тепер нам з вами треба приділитися, де верх, верх вниз. Верх тут буде, низ, так, тут. Низ треба відрізаємо. Да. Угу. Зайве відрізали, так? Да. А тут те, що є, тут, то можна нічого, прикрити. Дивіться, коли ви будете вже її палити, ви можете спочатку вогником знизу поставили на якусь ємкість, а потім вже зажигати. І вирівняється низ, да, і вона, да, буде стояти. Да. Наверх треба теж підрізати. Угу. Підрізати і вирівняти. Угу. Так, гарно вийшло, але нам... як знаєте, всім дівчатам хочеться, щоб це було ще, ще краще, якісь прикраси. Ну, звичайно, да. А як же, дівчата такі. Дивіться, от мені подобається жовта, наприклад, стрічка, угу, да. В нас є ось така квіточка, є лаванда, наприклад. Так, а можемо ми ось такою, так, зав'язати? Так. І мені просто здається, що підкреслити, так, щоб підкреслити, так, натуральність, ми можемо, так, використати, ну, ось саме такий, наприклад, да, такий, да, варіант, так, да, щоб це була нитка натуральна. Да. Але тут знову ж таки треба розуміти, як правильно її зав'язати, щоб ось вона не перебила, не взяла на себе всю увагу. Угу. Дивіться, декор, він може, звичайно, перебрати на себе увагу, але цей декор, він може також і доповнити, да, цю красу. Наприклад, ми можемо, бачите, в колір лаванди, ой, не весь букетик, гарно, а, наприклад, взяти декілька гілочок покласти. Так, буде дуже гарно. Якщо буде декілька, то буде дуже гарно. Угу. Наприклад, ви кладете, але подивіться на свічку, покрутіть і зрозумійте, де ж тут, буде. Тут, я думаю, буде ось так. Так. Добре. Так. Тепер, якщо вам хочеться, ви ще можете прикрасити, додати біленьких квіточок. Дуже хочеться. Усього, усього, знаєте, як хочеться зробити настільки гарну форму, щоб вона потім радувала око і щоб ми вклали туди все, що нам хочеться. От усі бажання, які є, так? Ось.
Так. Якщо хочеться додати зелених кольорів, то ми можемо використовувати хвою. Це вже на ваш клас, смак. Теж бачите, буде є гарно. Ось така як вілочка. Тільки гарно, подивіться, як доречно це все. Як тільки тут все це виглядає чудово. Та, нічого, що воно з одного боку? Нічого, зовсім нічого. Головне, коли навіть, якщо ви хочете, щоб розправити, ви можете прижати гілочку, і вона прилипне. Ось я. Ось наскільки я обожнюю ці листи, тому що їх можна... Можна як хочеш зробити. Да, Таню, да, ви знаєте, да. Це насправді таке дійство чудове. Коли ти розумієш, що ось вона, ось як це може виходити, як це буде гарно. І що, зав'язуємо тепер? Да, тепер ви можете навіть декілька разів прокрутити. Угу. Да. Так. З одної сторони або з іншої, треба ще ж буде бантик зав'язати нам. Угу. Тепер ми так прикріпимо так, щоб це вже як форма була, так? Угу. Ну, так, щоб воно форму ось так, тримало. Щоб трималось. Так, угу. Так, так. Може бути такий варіант, який завгодно, так? А можна зробити ось, знаєте, не зав'язувати, може, не знаю, може так? Як ви думаєте? Можете, ви може можете. Так. Так. Знову ж таки, ми фантазуємо, як нам хочеться. Ви можете фантазувати, як хочеться. Дехто використовує сушені лимони, сушені там апельсинчики. Тому у кожного, знаєте, я кажу, що жінки зараз настільки можуть розвивати себе по-жіночому, тому кожен має право на те, щоб творити особисто, як хочеться. Тому, знаєте, це все на так, ваше бажання. Ми вже тепер майже ось так завершили цю роботу. Дивіться, Тань, що виходить? Ось так тепер. Ми розправимо трошечки гілочку, подивимося, як вона буде виглядати. Якщо нам це все подобається, то ми це все залишаємо. Ось так виглядає свічка. Так, і на святковий стіл ви можете це поставити, просто... запалити. І, звичайно, я думаю, коли ви крутили, у вас ніяких поганих думок зовсім не було. Зовсім. Та, про що ви мова? Своєю легкістю і своїм щастям внутрішнім створили красу, яка буде наповнювати ваш будинок просто чарівною енергією. Тань, ви знаєте, це настільки приємно, вкладаєш свої гарні думки, вкладаєш почуття, хочеш, щоб все було добре, і закручуєш, і розумієш, наскільки і свічка віддає тобі, скільки вона ще може подарувати тепла, радості, навіть тоді, коли це просто, ну, ти тільки починаєш її робити, ти ще її не запалюєш, але вона вже дала стільки всього чудового. Так. І справді, такі гарні матеріали, все так вдалося зробити і в поєднанні з таким чудовим кольором і з запахом цієї лаванди, це виглядає просто неймовірно. Тань, я вам дуже дякую. Хочу за цей вам ще майстер-клас. Сказати, що я додаю, дуже вірю в янголів, тому янголь. Можна додати ще якісь пір'ячко, може, якщо вам подобається. Як гарно. Так, ну я думаю, пір'ячко, це ж, знаєте, як останній такий штрих, останній такий акцент, елемент, ось можна його сюди додати, так, це спеціально від Тані, оця вся краса, подивіться, ось так, і пір'ячком ми завершили. Так. Ось так це вже тепер так виглядає. І тепер фіолетовий поєднався з тим ніжним пір'ячком, і це все тепер можна запалювати і так. Замовляти будь-яке бажання. Тань, я вам дуже дякую за те, що ми сьогодні зробили цей чудовий майстер-клас, що ви знаєте, вмієте і робите людей щасливими. І багато хто, дивіться, вона вже стоїть, так, звертається до вас і може зробити ось таку красу. Тому сподіваємося, що свято вдасться обов'язково. Так, обов'язково вдасться. Знаєте, головне... Як ти десь там прочитала те, що не важливо, чи вікна цілі, ой, не чисті, а важливо, що вони цілі зараз, да, на даний час. Тому, якщо у вас не було часу придбати свічки або зробити, ви можете будь-яку свічку заговорити для себе, для своєї родини, щоб було щастя, добробут, щоб в світі був мир. І кожен може бажати собі все, що завгодно, тому що зараз так все відбувається класно, коли ти бажаєш щось, і воно вже оп, і вже збулося. Да. Все, що ви забажаєте, все зараз буде здійснюватись. Тому яку б свічку не палили,
Запалюйте її з наміром добра, любові і того, що ви б хотіли поділитися саме для, ну, що ви маєте самі і що ви хочете поділитися з іншими. Це саме головне. Таня, я вам дуже дякую. Справді класний вийшов сьогодні майстер-клас, і ось те тепло передалося нам усім. Дуже хочеться, щоб люди мали усе, що потрібно і в ці дні, і в майбутнє, щоб вони дбали про родину, думали про своїх рідних та близьких. І, звичайно ж, хочеться, щоб усі здорові та щасливі поверталися, всі були живі. І справді, щоб так ми йшли до тієї мети, як нам би хотілося усім. Дуже дякую вам, Тетяна Чакалова, майстриня сьогодні була в нашій студії, зробили таку класну роботу сьогодні ми, ось таку свічку, і дуже хочеться, щоб ви також долучилися, зробили собі щось гарне і так само порадували своїх рідних та близьких. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.